відчуття, що ти керуєш вантажівкою. Легко в управлінні. Ну ви на ній проїхали скільки реально? Ну, візьмемо, грубо говоря, кілометрів 300, 400 від сили. Сьогодні у нас на зйомках чистокровна італійка Puma 4х4. Цей бронетранспортер виробництва консорціуму Iveco Fiat Oto Melara відносно нещодавно надійшов до 68-ї окремої аеромобільної бригади імені Олекси Довбуша. І команда Армія ТВ має ексклюзивне право на тест-драйв. Як я бачу, зараз невід'ємною частиною кожної бойової машини є мангал. Розкажи, як цей готувався і скільки знадобилося часу, щоб підігнати під цей броньовик? Ну, готувався він близько тижня, готувався він іншим підрозділом, більш підготовленим. Чи треба знімати цей мангал, щоб обслужити машину, там, поміняти колеса? Чи тут продумано все? Ні, тут продумано. Він ж виготовляється згідно конструктиву машини. От багато лючків на фіксаторах, так само заміна колес, там також є лючки, капот так само відкривається, так само як і люк водія, люк кулеметника. Тут, щоб відкрити капот для обслуговування двигуна, треба більше 20 болтів відкрутити. Так само, як і кришку паливного бака, вона теж фіксується тут на болтах. Тут двері бічні, вони без ручок. Взагалі мені це нагадує такий бронеавтомобіль Тритон, який певною партією пішов до прикордонників ще коли проводилось АТО, ООС. І там теж двері були зміщені назад, тому у нас, по суті, механік-водій, він сидить десь на цьому рівні. Де ручки? Як відкрити ці двері? Розкажи, будь ласка, і покажи. Ручки всередині. Ззовні, щоб дістатись бронетранспортер, або через люк водія відчиняється, або через задні двері. Цікаво, ну як я бачу, тут не дуже просторо насправді. Тут по всьому корпусу от такі точки кріплення. Чи вони заводські, чи вони вже дороблялись в Україні? Ні, вони заводські. І ми їх використали для того, щоб монтувати туди мангал, але вони, скоріш за все, з заводу йдуть, так як монтажні елементи додаткового захисту. Тобто додаткові плити можуть бути якісь керамічні? Чи... Так, на це, напевно, було і розраховано. Що можна було б допрацювати по цій машині? Як відчуваєш габарити? Ну, є трошки моменти, там треба допрацювати з зеркалами заднього огляду, але так в загальному непогано. Оснащення тут є чудове покриття, яке в вологу погоду добре ходити, не спотикнешся, не впадеш. Кронштейни, це більше всього вони використовуються на лебідку, яка от з'єднується на направляючі. І лобове скло від вітру. Воно оснащене навіть склоочисником, який розкладається. І водійові добре їхати. Протидимові шашки випускаються. Скільки тут взагалі люків? Зверху? Люків зверху 2. Тут кулеметник, тут водій-механік. А там? А там воно більшість йде як для кондиціонер працює, можна сказати. Але так само воно використовувати і для десанту. Наскільки важко завести Puma 4х4? Заводиться вона дуже елементарно. Вижимаємо тормоз, включаємо масу, потім запалювання і старт. ДТР завівся Puma. Потім включаємо коробку передач на драйв, відпускаємо ручний тормоз і починаємо виконувати бойові задачі. Я бачу, що тут ще багато кнопок. Чи ви знаєте, за що вони відповідають? Ну, самі важливі кнопки ми перекладали, на даний момент знаємо. В майбутньому ми вже будемо знати досконало, що до чого відповідає, та й будемо працювати. Версії Puma з колісною формулою 4х4 передбачалися військовими та розробниками для розвідки.
Але відомо ще про модифікацію шестиколісну, яка була призначена для перевезення особового складу та специфічних місій. Такі машини були помічені у 81-й окремій аеромобільній Слобожанській бригаді в травні минулого року. Загалом, скільки ти на ньому вже їздиш? Я вже на ним їжджу 2 роки. Поки прийшов в армію, зразу пішов водієм і нам дали такі машини. Які в тебе от, найскладніші виїзди, якщо ти, може, згадаєш такі? Прильот, з'їхали. Угу. Буває таке, що там в болото вже таке, що навіть машина сама не їде, там ставали в болоті. А так, щоб нас найтаких, що там пішки треба йти, в мене не було. Наскільки ти говорив, машина дуже добре тримає і 762, і Так, осколкові дуже тримає. Ну, колеса, да, колеса в нас не тримають. А так броня, вона супер. Десантне відділення БТРа «Пума». Тут розміщається до 6 десантників. Як бачимо, тут встановлено всього лиш 3 крісла, але за необхідності можна довстановлювати решту. Як ви бачите, крісла зараз от в пупирці. Це не означає, що БТР новий. Він просто нещодавно з'їздив додому, до рідних, де йому здійснили ремонт поточний і замінили ці крісла і от обтягнули їх цією пупиркою. Серце нашого БТРа – це двигун Iveco об'ємом 3,9 літра і потужністю 168 кінських сил. І, як каже Мироновий міхвод Назар, потужності в цей БТР хотілося би додати. Не вистачає, коли їдеш під горб, особливо як дуже довга гора, там вона переключається на пониження, нижче, і буває таке, що виїжджає вже на другий навіть. А так машинка, вона риска, залетів, розвернувся, вона маневрна така, що можна навіть нею на місці просто розвернувся і зробив роботу, і скоро поїхав додому. Автоматична коробка 5 вперед, 1 назад. Якщо ця не працює, в нас ще є ручна коробка, вона вмикається. Тут у нас тоді є 2, 4 вперед і 1 назад. Місця хватає всім. Навіть був такий, вивозили пацанів, і пацан мав з собою гітару. І ми її, запхали майже аж сюди, щоб не втрісла ця гітара. Да. А вивозили звідки? З позиції. Хлопець брав гітару на позиції, так? Да? Да. Крутяк. Потужністю 180 кінських сил, івековський двигун, коробка передач, автомат, 5-ступінчаста. Максимальна швидкість на ньому 105 км, 110 їхали. Але дивлюся, яке покриття дороги. По ґрунтовій дорозі там 70, може їхати 80. Запас ходу на 710 км, залежить від того, як ти нажимаєш, як кажуть, на педальку. Тобі особисто на яких ще бронемашинах доводилось їздити і як можеш порівняти їзду на Пумі 4х4? Доводилось їздити на Хаммері, але Пума більша машина, більш комфортніша і тим більше місця більше, ніж в Хаммері. Проходимості і більше, ніж в Хаммері. Що можеш сказати про ближчі плани на ці машини, якось їх обслужити, дообладнати?
Ближче плани цієї машини, що вона буде завозити розвідку більше всього. А далі так само будемо обшивати її мангалом. Як бачимо, серійний номер кожної бойової машини Puma 4х4 вибитий в передній частині корпусу. І ця машина, судячи з усього, вийшла 8-ю з заводу, а та 116-ю. Загалом Міністерство оборони Італії замовило 580 таких машин з колісною формулою 6х6 та 4х4. Що от зараз у вас особливо часто приходить на ремонт? Які, можливо, цікаві ситуації? Ну, зараз у нас пішли в більшості квадроцикли. Так як такою колісною технікою не можна туди кудись доїхати далі, так як квадроциклом, то в більшості ми ремонтуємо їх і пікап. Тобто це переважно волонтерські чи держава закуповує? Держава закуповує. Що ти можеш сказати? От ми зараз в салоні. Які тут представлені системи і на кого розрахований цей салон? Звісно, трошки тіснувато. Ну, але машина розрахована на 4 військовослужбовців. Що вони мають от зараз, які інструменти для виконання завдань? І що тут може додатись, бо я бачу багато кронштейнів різних. Так як ми тільки його недавно дослідили, системою пожежогасіння автоматичною, радіостанціями різного виду, місця для споряджень і медичного приладдя. Відомо, що окрім армії Італії, певна кількість бронетранспортерів Puma 4х4 були передані Лівії, Аргентині, Джибуті та Пакистану. А у 2026-му доїхали і до війни в Україні.